рік видався трошки не такий, як завжди, і в нас пройшов збій. Це в першу чергу тормознулося з Євро 2012, тому що 25 травня по 1 серпня Київпленерго заборонили виключати вулиці, проводити ремонтні роботи, щоб не було нарікань на підготовку і огляд футбольних матчів. А коли 21 серпня закінчився мораторій, поки вимагали дозволи, то пройшло трохи інше. Провели нові розцінки, там подарунок плат в енергетиці з 2,5 тисяч підняли на 3,5 подарунок платі і відмовилися проводити ці роботи, бо там 10% лише доходу йшло до цієї роботи, тому нам прийшлося переробляти фінансову частину. А так як кошти вже з сесії виділені і повторно йде, то ми знайшли трохи спонсорів, а Борисовці буде взяти ще 6 вулиць, зробити безкоштовно, воно так, як вони робили цю документацію. Значить, на сьогоднішній день наш комунгосп документація передається на тому тижні, і якщо казначейство там перерахує, вийде все з грошима, приступить до вулиць Філатова, Куйбишева, Інтернаціональна банківська. А такі вулиці, як Матроса, Робітник, Гоголя і Маяковського, через 10 днів ми вже заберемо їх із експертизи. І вулиця Карла Марса Господарянська, яку ми заключили зор ще в травні місяці. Ми подали два судових до суду два запити, так як це підприємство бігать і роботу не проводить. Найближчим часом відкриється судова справа за керівником Євтушенко, який очолює це підприємство. Перерахований аванс, а нема, роботи не проводяться і прошу. Оце така інформація. Так що за виключенням Карла Марса за Господарянським ми вкладаємося в графік. Може, пізніше буде. Планувалося влітку, коли довгий літній день. І вуличне освітлення не так влияє, то це завжди ці роботи на літній період. Ми зараз будемо робити цей період.